Слава Україні! Це проєкт «Медіаполітика» на радіо «Респект». І також нас можете дивитися на ютуб-каналі «Рівне Лайф». Я Олександр Хитров. Сьогодні Остап Дроздов, мій гість. Остапе, вітаю вас. Моє шанування, вітаю вас, Олександр. Остапе, ви відомий український журналіст, письменник. І саме тому, що письменник, хочеться розпочати з такої більш ширшої теми, яка стосується не тільки фактів, але і тенденцій, трендів і так далі. Скажіть, Остапе, чи можна, на вашу точку зору, звикнути до війни? Можна. І це найгірше, що відбувається насправді. І я не пам'ятаю, хто це сказав, то є такий гарний вислів, що до війни не можна звикнути рівно стільки, як пізніше важко з неї виходити. Мені здається, що ця пастка в звичці, в яку ми потрапили в 2014 році, я оце дежав'ю зараз теж бачу. Я бачу, як первинний стрес і шок в людей трошки спласає. І вже виходить оце така, знаєте, тактика пристосування до якоїсь реальності, яку вони, умовно кажучи, змінити не можуть, але в якій мусять себе знайти. І це насправді для воєнної поведінки, якщо можна взагалі так говорити, це доволі зрозумілі, як на мене, цілком прогнозовані речі. Тут єдиний мінус для нас – це, аби наші люди не плутали звичку до війни, тому що Ізраїль, наприклад, в стані війни вже 67 років живе і не звик, а просто живе. Щоб не плутали звичку з відключкою від війни. Бо ми в 2014 році, 2015 році пройшли якраз оцей дуже поганий крок, коли люди зрозуміли, що це, мовляв, надовго, і від цього просто відключилися. Вони тему війни спихнули лише на передову, а там далі почали жити, як жили, і так далі, і так далі. Тобто, власне, це обернулося приходом в повен зріст повномасштабної війни до всіх, хто відключився. Я би дуже не хотів цього повторення зараз. Я би хотів, щоб людина, звичайно, не була такою токсичною, і щоб її життя також тривало в умовах війни, і багато суспільств воюють, і при тому живуть, і діти теж народжуються, і хтось будує плани, та й просто життя своє іде, тим паче, якщо ти трошки далі від лінії фронту, наприклад, як ми з вами. Але при цьому оця небезпека відключитися від війни, її ігнорувати, не враховувати фактор війни на свою поведінку, на свої цінності, на свою якусь роботу собою. Оце, мені здається, та пастка, яку ні в якому разі ми не повинні в неї потрапити, бо, повторюю, одного разу це нам обернулося вже занадто дорого. Ну, власне, ми з вами живемо трохи далеко від лінії фронту, і якраз мова йде про тих людей, які живуть в глибокому тилу, і зараз, на відміну від 2014 року, ми отримали буквально величезний такий шквал переселенців, тобто люди втікали з тієї території. У кожного є своя мотивація, у кожного є своя історія, але коли ми бачимо зараз на вулицях людей, які просто ведуть себе так, нібито вони приїхали на відпочинок, не зважають на те, що є певні традиції, навіть так, що, наприклад, не можна там російською мовою зараз якось голосно розмовляти і привертати до себе увагу тільки через те, що ти приїхав з іншого міста і забув про те, що насправді йде війна. Чи погоджуєтесь ви з цим? Ну, це дуже драстична, дуже така болюча і навіть місцями якась навіть епатажна тема, яку кожен може по-своєму там трактувати, пізніше там якимось там кидатися або звинуваченнями, або доріканнями, або докорами, або ще чимось. Бачите, я почну якраз з тилу, тому що ви кажете, ми глибокому тилу. Я хочу сказати, що тил – це якраз те, заради чого і існує війна. Не було би у воїна що за спиною, кого за спиною. Йому нема сенсу бути на передовій. Тому я завжди стою на дуже стійкій позиції, що лінія фронту насправді проходить не на передовій і не там, де стріляють. І не лише там, де стріляють, а насамперед глибоко в тилу, де не мовчать,
де підтримують свою армію, де дають цінності тій землі, за яку напереді хтось там гине. І насправді тил – це є основна цінність, тому що не маючи що захищати, втрачає взагалі сенс будь-яка мотивація і війна. Тому є велику відповідальність моральну, громадянську та просто людську покладаю саме на людей тилу, тому що вони і є той скарб, який буде витягувати далі свою країну, який її тяне, поки хтось воює, і який надає, власне, якогось резону цій війні. Тому в мене, власне, до тилу є найбільше запитань. І якраз з тилом ми не працювали, не те, що навіть останні 8 років, ми всі 30 років не працювали своєю власною країною, аби для багатьох людей було що боронити. І тут ви говорите про переселенців, ну вони переселенці, десь хтось їх називає біженцями, там різну термінологію вживають. Звичайно, тим людям треба поспівчувати, тому що, ну, чесно кажучи, то ж нікому взагалі не побажаєш просто полишити свої домівки там з трьома якимись своїми валізами, своїми нажитками, десь там перти, Бог зна куди і так далі. Але мені здається, що тут все-таки спрацьовує оце основне поняття, яке називається Україна. І ти не приїхав кудись, в туристичну якусь мандрівку раз, ти не приїхав просто пересидіти, щоб за тобою мили посуд, а ти просто чекав все готове 3 рази на день, і хоча то вже пройшло, це так спочатку було, і ти не приїхав, ну, скажімо так, ще й звинувачувати когось. Мені здається, тут має бути все ж таки оця якась громадянська зрілість, я її починаю бачити. Воно спочатку якось дуже все було так дуже загострено, але зараз, мені здається, вже трошки устаканюється ця ситуація. Поміж тим, у нас з певною категорією людей, про яких, власне, ви згадуєте, які ведуть себе не зовсім адекватно, які ще досі не розуміють, що російське є вороже, які ще досі можуть собі взагалі про російські погляди дозволяти висловлювати тут і пояснювати, що тільки тому, що вони з Юго-Востока. То, власне, з такими людьми повинен працювати вже оцей от український сегмент. Він просто їх повинен втягувати. Я завжди казав, що тут вся справа в тренді. Який тренд суспільство задасть, під такий тренд ляже якийсь таке умовно там, чи проросійська людина, чи яка є різниця, там, чи носій якоїсь іншої ідентичності, яка себе не сильно асоціює з українською. Мені здавалося, взагалі, то я не знаю, для мене це дуже очевидні речі. Мені здавалося, що війна це є, ну вже, ну що ще, крім війни, може нарешті тобі в ту дурну голову покласти думку, що ну ви перепрошую, ну але все російське є вороже. І кожен провідник всього російського, від російської музики, від російської якоїсь там пам'яті, російських ЗМІ, ютубів і до російської мови, ви є пасивні, мимовільні провідники російського, а отже магніти, тому що російські приходять туди, де є їхні, по звучанню, по споживанню, по світоглядних позиціях. І це насправді вже оцей Рубікон, він зараз, мені здається, підійшов ну, абсолютно в притул. Я тут не беруся судити відсоток тих, хто це розуміє, відсоток тих, хто що є нероздуплених і далі в тій якійсь бедловатній такій перебуває парадигмі, там вони за Бойків, вони там далі, їм би ще Януковича вернути до повного щастя і так далі. Я не беруся судити, мені здається, це війна трошки почистила мозги, це говоримо грубо, але мені здається, що це так. Але з іншими я би, в принципі, вже не працював. Я би їх просто ставив в ультимативні умови українськості. Їм треба просто всіма способами показати, що буде тільки так. Якщо комусь це не подобається, то ну, виїжджати можна не тільки на захід. Є ще й дорога на схід. І знаєте, то одна моя подруга в Кракові, вона займалася і займається там прийомом біженців, і це було дуже важко, бо це діти, це жінки, це плачі і так далі. І коли вона стикалася якраз з тим нерозумінням, що а чому здесь нету нічого по-русски, то вона їм сказала дуже просту фразу. Ну, моя троюрідна сестра раптом.
без освіти, без і не політик. Сказали, ви знаєте, ви може трохи, що то не на той поїзд сіли. Ось так і хочеться сказати тим, хто ще собі не задає запитань. Я думаю, зараз це меншість. Ми на неї так звертаємо увагу, бо вона дуже якраз вибивається. Якраз тому вона так привертає до себе увагу і подразує. Але це теж є проблеми росту українського суспільства, оскільки нас більше тепер через війну. Ми маємо просто їх поставити ультимативні умови, згідно з яких вони все-таки повинні зрозуміти і трошки, знаєте, поумірити свій такий рускомірний пил. Остап Дроздов у проєкті «Медіаполітика» на радіо «Респект». Також ви нас можете дивитися на YouTube-каналі «Рівне Лайф». Остапе, перейдемо, напевно, до іншої теми. Рівненська область межує з Білорусією, і тому вже тривалий час ми знаходимося в такому хорошому тонусі щодо того, чи вторгнеться білоруси до нас, чи не вторгнуться і так далі. Нещодавно було повідомлення про те, що і влада місцева львівська теж якихось заходів вживає для того, щоб зустріти братній в лапках народ у Львові, якщо раптом таке відбудеться. Тому що знаєте, що є таке враження, що можливо вони хочуть там просто перекрити до Європи шлях і відрізати Україну від Європи. Тому і на Львів будуть рухатися. Скажіть, наскільки ви от вважаєте, що от в результаті цих аналітики щодо різних експертів військових, воєнних і так далі, наскільки реально, що Білорусь таки вторгнеться до нас? Ну, я взагалі, чесно кажучи, дуже обережно ставлюся до таких навколо воєнних вангувань. Бо ми не є експерти, ми не маємо ресурсної інформації достатньої для своїх висновків. Але ментальні речі якісь, так, правда? Так, я розумію, але кожен за це переживає. І бачите, я це питання кілька днів тому, маючи можливість перебувати на одному з етерів, задав секретарю РНБО Олексію Данілову. Я його запитував якраз про Білорусь, тому що якраз з Білорусі ми минулого разу під час повномасштабного вторгнення профукали абсолютно все. Ми проспали Білоруський фронт, попри запевнення і західних розвідок, і керівництва ЦРУ, яке в січні було тут і говорили про Білорусь. Наші це все проігнорували, вірили, не вірили. Мене тоді запевнив, це було кілька днів тому, секретар РНБО, що цього разу ці прорахунки є враховані. Він визнав, що вони недооцінили цей напрямок. І зараз, мені здається, от на цьому і залишимо. Мені здається, треба владі, яка вже є не політичною, а військовою в умовах війни, дати можливість самій приготуватися до можливого білоруського фронту і його якось для себе прорахувати. Я так зрозумів з відповіді секретаря НБО, що це робиться, що ці небезпеки прораховуються. Поміж тим, якщо так дивитися геополітично, я до цього білоруського фронту ставлюся швидше як до певної агонії нападника, тому що відкривати його не є сенс тільки з міркування розтягувати фронт по довжині і просто якби розтягувати концентрацію військ. Це єдиний тактичний на якийсь крок, який мені, от людині-дилетантові, я не маю там якоїсь воєнної освіти чи професійної, але мені так, знаєте, на хлопський розум, мені здається, що там просто іншого немає. Тому що сама по собі те, що я чув від воєнних аналітиків, боєздатність білоруської армії є дуже низька, вони не мають досвіду, плюс вони є ніякі. Якщо ви хочете знати мою думку про білорусів, то її немає, тому що про відсутність неможливо говорити. Це є нуль. Цього народу нема. Це є повністю упокорене суспільство, поглинуте Росією, причому яке ще й само на то погодилося. Мотивації жодної, вони не годні дати ради навіть себе в країні, ні з чим. То що вони можуть тут давати ради? Тому я остерігаюся, аби під білоруськими шевронами сюди просто не йшли переодягнені русські, бо це інша історія. І коли твоя країна, я маю на увазі Білорусь, перетворена просто на гарнізон, з якої інша країна атакує ще іншу, то кожен білорус має вмерти з сорому
за те, що вони свою країну дозволили перетворити просто в якийсь суцільний взльотний аеродром, щоб хтось покористувався як воєнним плацдармом. Це огидно, це страшна історія. Для мене взагалі тема Білорусі – це такий кейс, як взагалі руський мір поглинає тих, хто йому не противиться. От якщо ви хочете зрозуміти, як працює поглинання через руський мір, через руську мову, через православ'я, через георгіївські стрічки колорадські, Побєда Бесії і так далі, і Первого Мая, і Леніна, то от вам Білорусь є прекрасний енциклопедичний приклад, як можна взагалі просрати, вибрати свою державу, зробити її просто якусь, просто це домініон Росії, взагалі без жодної суб'єктності. Це дуже фатальна історія. Мені здається, що якщо навіть і відбудеться якийсь, от як ви кажете, прорив чи атака з боку Білорусі, то це буде, я хочу сказати, це буде абсолютно останній цвях в домовину цієї міфотворчості про три братні народи, бо вже того вже нема, може ще в когось і є, про якусь там слов'янську триєдиність і так далі. Це, мені здається, навіть уже дітям зрозуміло. Тому я до Білорусі ставлюся з великою, з якоюсь такою відразою до цього геополітичного утворення, але не беруся судити от ризики військових дій, бо мені здається, це, на мій погляд, це буде дійсно свідченням вже повної агонії Росії. Це вже такий козир, який, мені здається, українські збройні сили здатні побити своїми натівськими джокерами. І білоруси мають пам'ятати, що в Україні на перший день ми полюбляємо у вигляді дерунів, а на другий день, що не доїли, то розігріємо. Тому мають трошки знати, з ким вони воюють. І не треба бути повним ідіотом, щоб попертися на землю, де, по-перше, мотивація її захищати Україні є в 100 разів вища, ніж в них, де є натівське озброєння, де є боєздатна армія. Мені здається, що відсоток дезертирства і відсоток здачі в полон серед сябрів чисто гіпотетично буде доволі високий, і це найкраще, що їм можна насправді побажати. Прости, Господи, що я про це говорю. Остап Дроздов говорить про це в ефірі Радіо Респект. Остапе, ваша позиція щодо бункерного діда відома, ви висловлюєтеся досить різко і досить часто, але ось на вашу думку, яка роль Лукашенка в всій цій історії? Тому що він такий, один з таких топових персонажів, про які, напевно, вже не з гумором, а якимсь треба сарказмом говорити, тому що насправді мова йде то про людське життя. Це є фактично похоронний церемоніейст Білорусі. Це людина, яка з шансів своєї країни стати повноцінною, а Білорусь стартувала свою незалежність, так само, як і всі країни соцтабору, і деякі з них, перепрошую, вже в ЄС і в НАТО, а деякі в ширинців Путін. От і два шляхи. І тут, мені здається, Лукашенко є глибоко шантажований чимось, або глибоко ляканий. Тому що інакшими логічними якимись поясненнями важко зрозуміти все ж таки оцю таку, оцю повністю лягання в російське прокрустове ложе. Зрештою, це не почалося зараз. У них з 98-го року вже є союзне государство. І якщо білоруси тільки зараз прокинулися, то треба їм сказати, що вони підтримували всі ці 20 років, уявіть собі, підтримували створення союзного государства, де прописано було і спільні військові сили, і військові навчання, і спільну митну політику, і податкову, і все, і вони фактично себе прирекли бути апендиксом Росії. Тому зараз, мені здається, Лукашенко просто відіграє свою ту завершальну, останній свій акт, де він просто має відіграти ту історичну роль, яка йому уготована. Історичну роль людини, яка свою країну просто здала і віддала. І я Білорусі не бачу в майбутньому взагалі.
Це при всіх розкладах це буде дуже специфічна територія, навіть якщо вона збереже свою якусь декоративну незалежність, вона все одно в силу своїх певних настроїв буде отим таким боковим відростком руського міра. І там я ніяких якихось причин говорити щось протилежне я поки що не маю. Тому для мене це дуже трагічна історія, історія про те, як народ сам породжує свого гробаря. Ну, власне, ще йде інформаційна війна, і ми чітко бачимо наслідки того, як впродовж десятиліть наших з вами співгромадян окуповували їхні мозги. Ворожі сили. І коли ми говоримо про Лукашенка в контексті Утрівненської області, то я можу сказати про те, що у нас в північних районах були донедавна такі села, які вважали взагалі, що президент України Лукашенко, тому що не доходило ні радіомовлення українське, ні телебачення українське. Вони бачили білоруські телеканали, слухали білоруське радіо і ходили за грибами, там, за ягодами на територію Білорусі, тому що так доступ був і так далі. От, зараз то ситуація, звичайно, що змінилася. І приємно, знаєте, що ходять чутки такі, я не бачив особисто, але кажуть, що бурштинокопачі, знаєте, ось є такі люди, які копають бурштин на півночі Рівненської області. Саме вони взялися за свої засоби для добування бурштину і викопали такі окопи, які білорусам дуже буде непросто перепригнути. Знаєте, ви то на усмішці говорите, а я в тому бачаю меркантильний інтерес, тому вони собі дуже добре усікли, їм треба Україну, щоб мати тут що копати, знаєте, і на чому заробляти. Ну, це майже як жарт, але, так, це питання до того, як Україна накривала собою свій власний простір. І це теж урок. Мені здається, що війна оголила кілька таких світоглядних фундаментальних уроків, які доведеться нам, як нація, яка ще сама себе творить, враховувати. І, власне, оцей урок, про який ви говорите, це один з ключових. Держава і Україна, і всеукраїнське має собою накривати, от як ковдрою, все тіло. Бо все, що буде стирчати, прийде бабай і відкусить. І вже прийшов. І тому це завдання для тилу, завдання для українського суспільства, незалежно від перебігу війни, накривати українським Україну, аби нічого не відкусувалося. Це просто, може я так банально це так по-дитячому сформулював, але мені здається, тут логіка залізна, і це дійсно завдання номер один. Ну що ж, завдання номер один, і, власне, на кінець нашої розмови я хотів запитати якраз про номер один, номер два, і чи буде номер три. Для шанувальників вашої творчості це зрозуміло, мова йде про романи, які ви видали впродовж, там, в 16-му році, мені здається, так, вийшов роман? Так, 16-17. Так, і в 98-му номер два. 16-17 рік. Так. Один за другим. Хочу запитати на завершення, чи буде номер три? Ну, для мене це якесь складне питання, бо настільки помінялося взагалі світопорядок помінявся, і я зараз рефлексую взагалі не про те, про що може писатися, то мені здається, це оцей переворот, цей ураган, який пронісся по життях і мозгах, і думках мільйонів наших людей, мене в тому числі, він ще потребує певного осмислення. І зараз все те, що, наприклад, я там десь щось писав минулі 2 роки, я розумію, що зараз це взагалі все не актуально, тому що все, світ став дибом, і зовсім інші виклики. І мені здається, що тут ще спрацьовує моя внутрішня заборона писати кон'юнктурно, бо я цього ніколи не робив, швидше навпаки, проти течії. А тут, коли кон'юнктурою є ця воєнна тематика, така патріотична, і мені в це писати, мені воно, здається, буде трохи, мені буде це попахувати якоюсь такою, знаєте, заграванням до запитів аудиторії, і воно мене зупиняє, я не знаю, чи, може, там це розуміють ті люди, які треба слухати, воно мене якраз найбільше зупиняє, тому що для мене набагато більшою цінністю є, якби, бути собою, не зважаючи ні на що,
А зараз я маю зважати на такі обставини, які просто непереборні. Тому я сам собі показав шлях до паузи, скажімо так. Я поставив себе на паузу, бо поки я не відчую, куди це все йде, мої думки тут є не оптимістичні, я ними не ділюся, бо зарано, але я просто спостерігаю, бо бачу процес трошки в більшій тяглості, ніж от просто з своєї бульбашки. Тому поки що я от притримую самого себе і на мораторій поставив творчість, бо якби і не до того. Я сам себе зловив, що то виходить якось, знаєте, дуже натужно. Коли ти себе щось вичавлюєш, а ти думками не тут, ти своїм станом в іншому перебуваєш стані, і воно не те. Тому мені дійти має бути чесні з собою, от коли воно трошки, знаєте, проясниться, буде таким прозорим, попрозориться, то, напевно, тоді будемо думати про якісь тексти. Мені здається, зараз від мене більше потрібні, те, як я для себе поставив завдання, більше така медіа, активність на якомусь своєму приватному рівні, там включеність в війну і так далі, і так далі. А там далі, як то кажуть, далі буде далі. Сподіваюся, що далі ми будемо чути і бачити вас, Остапа, у нас в ефірі на Радіо Респект. І дуже дякую, запрошую. Я з великою приємністю буду доєднуватися. Будемо запрошувати. На цьому нашу розмову мусимо завершити. Дякую, що вона все ж таки продовжиться. З нами був Остап Дроздов. Це був проект «Медіаполітика» на Радіо Респект. Вів програму Олександр Хитров. Побачимося, бережіть себе.